Днями народні депутати зробили перший крок у вирішенні проблем валютних позичальників. Подробиці у сюжеті Ганни Василенко. Наполегливі активісти кредитних майданів таки змусили владу зглянутись на боржників. Народні обранці у першому читанні прийняли законопроект про реструктуризацію усіх споживчих позик у валюті, конвертувавши їх у гривню за курсом, що діяв на момент укладання договору, тобто по 5 чи 8 гривень за долар. Економісти вже розкритикували цей документ і переконані, що такі дії парламенту лише гальмують процес вирішення проблеми. Той законопроект, який прийнятий в першому читанні, якщо щиро, це виключно популістський законопроект. Мій прогноз, що другого-третього читання по ньому не буде, а якщо і буде, то швидше за все президент його заветує. Чому? Ну, наприклад, в тому законопроекті передбачено, що будь-які споживчі кредити, не тільки кредити під іпотеку, нерухомість, комерційну, житлову, а всі споживчі кредити, в тому числі автомобілі і будь-які інші, навіть щодо надання послуг, які були надані в валюті, вони підлягають переведенню в національну валюту за курсом, який діяв на день підписання кредитного договору. Переважна більшість таких кредитів вони надавалися до осені 2008 року, а тоді курс був менше 5 гривень за долар США. Ну, зрозуміло, напевно, що зараз перевести ці кредити позичальники би дуже хотіли. Але питання інше. А ті збитки, які будуть банкам, в законі пише списати. Що означає списати і за рахунок чого? Прийняття цього документа може принести банкам не просто мільярдні збитки, але й відчутні проблеми з поверненням депозитів, кажуть фахівці. Проблема валютних кредитів об'єктивно дуже складна, простих і приємних рішень тут апріорі не існує. Можливий вихід – це розподілення негативних наслідків між усіма сторонами, включно з державою, акціонерами банків, їх позичальниками і, можливо, навіть вкладниками. Як на мене, було б абсолютно справедливо, коли б держава знайшла можливість домовитися між позичальником, банком і державою про те, що, наприклад, втрати діляться на трьох. От, умовно кажучи, ну, про курс 5 я би казав все ж таки забути, тому що це було дуже давно. Пам'ятати про курс 8, який діяв рік назад, більше року назад. І от, наприклад, якщо на сьогоднішній день ми маємо, умовно кажучи, 24, то від 8 до 24 це є 16 гривень збільшення. І по 4 чи по 5 гривень кожен бере на себе витрат. Тобто 5 гривень втрачає позичальник, 5 гривень втрачає комерційний банк і 5 гривень якимсь чином компенсовує держава через Національний банк України. Отакий метод, він би був справедливий. Ну, не буває так, знаєте, біле або чорне. Тобто цей закон зроблений виключно для позичальника. Ну, позичальника, ну по 5, вибачте, долар, ну це абсурд. Це його не існує, на жаль.